вітаю наших глядачів. Новий формат Центральної Корейської Бороновин. M&M's, Олексій Меркулов, Анастасія Мусутенко. І в нас... Перепокажи заново. Ти казав Олексій Меркулов. Олексій Меркулов, так, окей. Це я жартую, не треба дублювати. А я вже почав повертати сюди. Тож, розкажи мені, як ти сьогодні спала? Якщо розумієш, до чого я. Ти ж вихована людина, да? Тому я розумію, напевно, про що ти питаєш. Ну що, перелякано. Через те, що я, до речі, думала, що чую літак, і так мені було спокійніше думати. А потім виявилося, що чую я ракету, ну, по крайній мірі, так кажуть ті, кого я знаю. Давай одразу привітаємося з Андрієм, а то він є, а ми нікому не сказали, хто це. Я знаю, що багато людей, звичайно, в Кропивницькому регіоні знають, хто це, ну, тим не менш. Отже, привіт, Андрій. Нашим глядачам я скажу, що з нами одразу сьогодні починає програму Андрій Богданович. Це вже з Києва. Це вже запорука того, що програма буде цікавою. Ну, це я так. Давай. Я просто давно його знаю і люблю. Так от, і говорити будемо про обстріл ранковий, а Андрій мешкає наразі в Києві, як він сам сказав, як ти сказав, журналіст і майже киянин. Ну, майже киянин і житель або мешканець Київської агломерації, це так називається. Дістається Києву, дістається Харкову, взагалі була комбінована Одесі, атака, скажені росіяни, знову атакували Україну. Не знаю, як ти, я майже не спав, тому що Україна знову була червона на мапі. І, ще раз кажу, комбінована атака, це були шахеди, мопеди і С-300. Угу. Ну, це вже ми потім довідалися, потім, да? Звичайно, так. Тож, пан Андрію, як наразі в столиці, де ховались? І чи ховались? Ну, в мене є два варіанти, тому що є досвід того, що Київ, Київську область обстрілюють, і у разі шахедів, то це краще спуститися на перший поверх, або так зване правило двох стін, але одразу скажу, це правило зазвичай не спрацьовує. В основному це треба ховатися, все ж таки спускатися або в підвал, або кудись туди, де більш-менш захищено. А якщо це ракетний обстріл, то це вже алгоритм. Це ти отримуєш на смартфон це повідомлення, що там тушки ці бомбардувальники російські вилетіли. Відповідно, ти о 4:30 чи о 5:00 прокидаєшся, одягаєшся, збираєш речі, свій тривожний рюкзак, і йдеш до маршрутки. Там сідаєш на маршрутку, доїжджаєш до метро, і тоді ти в безпеці. У нас, на жаль, чи на щастя, не знаю, нема традиції збирати тривожну валізку. Що у вашій валізі, ми дуже хочемо дізнатися. Ну, то буде документи, гроші, мінімальна вода, там, я не знаю, якесь печиво, книжки. Ось, в принципі, вся валізка. Все інше можна заробити або відновити. Андрій, чому ви обираєте метро? Ну, тобто, це ж логістика складна, треба туди добратися ще маршрутним таксі? Тому що, по-перше, поруч немає сховищ, завалить одразу, якщо це пряме попадання, потрапляння ракети, або ще й, а може і обломки. Я живу в п'ятиповерховому будинку, тому, таке. І їхати до найближчого сховища – це в школу в моєму селі, так би мовити. Mm-hmm. Це далеко, і в школу, наскільки я знаю, вже є таке розпорядження, що пускають тільки або учнів, або mm-hmm. вчителів, але не пускають жителів, які живуть навкруги. Тому, і це доволі комфортно, коли ти приходиш, буквально за 5 хвилин тебе маршрутка тебе відвозить практично в метро, ти там ховаєшся, так роблять багато хто. Mm-hmm. А взагалі в метро... Метро безпечне, тому що воно, це найбезпечніше місце проти бомбардування. Особливо, якщо у вас є така можливість жити там чи їхати на Арсенальну, наскільки ви пам'ятаєте, це найглибше метро в Європі, то там не дістане нічого практично. Крім того, в перші дні повномасштабного вторгнення я помітив в метро таку прикольну штуку, коли ти туди приходиш, то вони можуть закривати двері залізними такими...
Ой, я навіть не заворотами. Да, і ти теж їх, треба їх виламувати, я не знаю, чим там, вибухами якимось. Ну, тобто воно безпечне, і це дає ту, знаєте, відчуття безпечності після цих атак, після цих штурмів, після вибухів, після свисту цього ракет сьогодні, наприклад. Тут, сьогодні приклад, до речі, ми з дружиною зазвичай ховаємося на теремках, і саме на... І от, якщо ви пам'ятаєте, сьогодні була атака двома хвилями. Uh-huh. І після першої хвилі, не робіть так, до речі, ми вирішили повернутися додому, бо в телеграм-каналах написали, та все, до розвідка. І потім ми вже були в дорозі, коли з'явилося повідомлення, що друга хвиля летить на Київ. Ми, звісно, ну куди вже ховатися, ми були на першому поверсі і чули ракети, які потім прилетіли, обломки прилетіли на теремках в будинок, де загинуло четверо людей, і 40 зараз травмовані, ранені. А я не побажаю такого відчуття нікому, особливо кропивничанам, знаючи, що в Кропивницькому немає місця, де сховатися. Це я говорю про центр, там, наскільки я знаю, там нічого немає. Укртелеком на ремонті, не зрозуміло, хто його ремонтує, за які гроші і тому інше. Ні, маю сказати, що тому досить хороше укриття. Усе місто під прицілом у вас. Досить хороше укриття є в ЦДУ, Центральноукраїнському державному університеті. Я можу це гарантувати, тому що я там бувала не раз. Воно реально хороше. Але ж так, це від центру далеченько. І знаєш зараз, про що подумала, коли так детально розказував про метро? Біля Критого ринку колись намагалися, чи навіть зробили вже підземний перехід. Да, був такий. А, є, так, там є от такий. Мені цікаво, чи він зараз може використовуватися як укриття ситуативне, так? Люди стоять, наприклад, на зупинці, а там же завжди людно, і вони туди собі. Ну, логічно подумати, що це може захистити від осколків, якщо там немає прямого потрапляння в цей перехід. Але від ракети, ну, важко зрозуміти. Там треба розуміти, наскільки дистанція від землі. І що там, бетон, не бетон, перекриття. Я думаю, що від ракети взагалі складно знайти укриття, яке 100% тобі гарантує безпеку. Метро. Метро от все метро. Таки є таким укриттям. От в Києві вважається 5 найзахищеніших станцій. Це Арсенальна, Хрещатик, Політехнічний інститут, Золоті ворота і, здається, університет. Тому що деякі з них двох'ярусні, там два ескалатора. Ну, тобто вони глибокі. Інші теж, ну, більш-менш, ну, нормально, це краще, ніж нічого. О, слухайте, в Кропивницькому вже, ну, який вже, да, 2 роки йде війна, і до сих пір нічого не з'явилося. Стільки пустирів в центрі біля Старого Ну, по Шевченка є сховище, до речі, да, біля зупинки. А мені цікаво знати, які настрої в людей під час перебування в метро. Тобто це паніка, там, не знаю, злість. І чи можеш ти якось бачити там трансформацію цих настроїв за останні кілька тижнів? Я думаю, що теж я помітив емоції, вони, посмішок практично немає. Діти себе вже звикли, діти, вони в смартфоні або з цікавістю розглядають і вивчають метрополітен, особливо малі, тому батьки за ними практично носяться, тому що це їм цікаво. Співробітники метрополітену дуже нервують, щоб вони не впали на ці рельси, не підходили там, де небезпечно, і тому інше. А люди, ну, тому що це ранок, тому люди більш-менш такі, знаєте, пасивні, не те, що змучені, а просто хочуть спати. Просто пам'ятаєш, на початку заходили в метро, там співали разом пісень, щось, ну таке відчуття типу єднання, такий підйом, ейфорична якась така штука була. Ну, цього вже давно немає, чесно. Ну, я не помічав. Там, де я був, я точно не помічав. Всі хочуть виспатися, щоб потім піти на роботу. Дуже велика кількість людей просто не ховається, вони їдуть на роботу. Це у нас якась просто радянська традиція їхати на роботу, бо не дай Боже ж вигонять, у нас роботи не буде. І що? Те, що ракета прилетить в зупинку, наприклад, де там 100-200 людей стоїть, то якого чорта? Ну, це вже не те, що вихованість, а від освіти людей, освіченості залежить. Отак є. А щодо медиків на станції, чи всі знають, де, можливо, там аптечка якась є, можливо, якісь представники?
Слухайте, ну, у всіх аптечки, ну, у всіх, я не можу говорити за всіх, за себе можу говорити, то якісь мінімальні ліки, то в тебе є у цьому тривожному рюкзачку. Якщо тобі потрібні ліки, то, ну, про, як це називається, те, що серце запускає, то на кожній станції. Да. Складне слово для мене. То вони є практично на кожній станції метро, а щодо ліків, то те, то... Не дай Боже, що, то ти звертаєшся до співробітників метрополітену, і вони допомагають. Там і поліція, до речі, є, якщо, щоб вона дивилася, щоб нічого не було, там, ніяких крадіжок там інше. І що, виходять кияни потім з метро, йдуть додому, а далі на роботу? Життя в столиці триває. Або одразу йдуть на роботу, життя триває, і життя ще й... Життя триває таким чином, що люди дуже, як кажуть, зляться, коли їх висаджують з транспорту під час тривоги, що їм же треба їхати на роботу, а тут ви нас висаджуєте, не даєте змоги цього зробити. Так що, в принципі, Київ живе. Ми тобі дуже дякуємо за розмову. Дякую. Будемо раді особисто зустріти в нашій студії, тому що це нова програма. І я думаю, що вона може стати цікавою глядачам, цікавішою глядачам, коли ти приєднаєшся до нас вживу. Ми говоримо про різне. Сьогодні ще будемо говорити про Залужного, звільнять, не звільнять. Про друге. Навіщо взагалі про це так багато зараз в медіа. Ми будемо говорити сьогодні про Євробачення. Голосував? За Євробачення, да, на Євробачення я голосував. Зміг зробити це у неділю, тільки в суботу я не зміг цього зробити. А хто зміг? Угу. Ось, дія голосував впала. Дія впала. Дія впала, да, крепко впала. Так що її довго піднімали. Голосував за Циферблат. Мені дуже сподобалася пісня. Пісня Альони і Джері Хейл. Вона хітова, скажу одразу, тому що я ж її не чув до цього. І потім, коли послухав її, то дня два ходив, ця мелодія в голові в мене така. Заходить в мізки добряче. Тому я думаю, що в неї непогані шанси на Євробаченні зайняти перше там. Трійку точно війти. А щодо доцільності, розкажіть, дуже мені цікаво, чи от в країні війна, чи доцільно взагалі проводити нацвідбір і тратити кошти 11 мільйонів на нацвідбір? Тому що деякі що країни таке... відмовляються від участі, тому що не вистачає бюджеті коштів, наприклад, Румунія, так? Ну, деякі країни – це Румунія. А щодо Євробачення, дивно, що у нас таке запитання виникло на другому чи третьому році війни. До цього у нас не виникало чомусь такого запитання. І ніхто ж не був проти, наприклад, Калош Окестра, які виграли і потім на весь світ розповіли про Азовсталь. І тоді саме їх виступ призвів до сплеску цікавості про Азов. А що ж таке? А що там відбувається в Маріуполі? Тому Євробачення треба розглядати як культурний... Я не хочу використовувати слово «фронт», це така калька. Культурну дипломатію, от так от треба це сприймати. Це шанс показати, що ми є, про що ми думаємо, про що ми розповідаємо, про що співаємо, що ми показуємо. І що ми тут є, і ми частина Європи, ми спілкуємося. Так що треба використовувати будь-який шанс. Чому мені, як журналісту, чому таку роботу не роблять журналісти саме, а от... як ви казали, не казати медіафронт, так, культурний фронт. Чому не журналісти це роблять? Я вважаю, що у нас немає міжнародної журналістики такого рівня, щоб нас дивилися і ми мали авторитет в Європі. Щоб нас приймали там, щоб нас чули, щоб нас дивилися і тому інше. Тобто, щоб нас дивилися, зараз приклад цього Такера Карлсона, конспіролога і ідіота, в принципі, але він відомий, теж не можу назвати його журналістом, але пропагандист, який використовує свої джерела і свої шанси для того, щоб внести цю російську пропаганду зараз. А от ця ніша гуляє як? І ця ніша мала б бути зайнятою нашими журналістами-міжнародниками, які в Америці
розповідали про те, що відбувається в Україні. Тому що що Карлсон каже? Карлсон розповідає, що нарешті Америка ж не знає, що тут відбувається в Україні і в Росії. А от я нарешті розповім. Він, звісно, бреше, тому що міжнародні журналісти, в тому в числі і BBC, хотіли взяти у Путіна інтерв'ю. Путін відмовляється, але він, бачите, виносить таку адженту, повістку дня про те, що Америка нічого не знає про Україну, їй ніхто нічого не розповідає. От має бути популярна особа у нас, журналіст-міжнародник, який би, чи журналістка, які б розповіли і Америці, і Румунії, і Франції, особливо Угорщині, Словаччині, про те, що тут відбувається. Я думаю, що наступного візиту ми поговоримо про журналістику, почнемо з Бігуса або з чогось ще, да? Ну. Про що ще говорити, якщо не про що Бігус? Бігус зробив міжнародним представництвом. Андрію, ще раз спасибі за зв'язок. Бережіть себе. Бережіть себе передусім. І за стійкість. І ви бережіть. Тому що киянам достається, мабуть, чи не більше від усіх. Не більше точно, тому що у нас є і Миколаїв, і Херсон, і інші міста, які поруч з окупаційними військами, тому буває гірше. Кропивницькому бажаю підготуватися до того, щоб ніхто ніколи не загинув від ракетних обстрілів в самому місті. Будуйте нарешті сховище. Ну, ясно, адресовано не нам, але сподіваємося, ті, кому адресовано, почули. Буде почуто. Спасибі. Да, дякую. І до зустрічі. До зустрічі. Загальнонаціональне питання, дуже важливе, дуже гостре. Зеленський Залужний. Нещодавно дивився інтерв'ю пана Зеленського італійським журналістом. І там була така фраза, що питання, саме головне, яке ти розумієш, да, всі українці розуміють, це кадрові зміни. Тож, якщо хочеш подивитися на екран, там зараз буде синхрон Зеленського. А, ти прямо приніс синхрон подивитися? Да, давай подивимося, я потім скажу, що я думаю з цього приводу. Про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки хочете. Згадайте тих, хто виїхав за кордон з дітьми, згадайте тих, хто знаходиться в окопі, згадайте тих, хто на оборонно-промисловому комплексі 24/7 працює в три зміни, ніхто з нас не може опускати руки. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід. І тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання. Я не бачила відеоверсії інтерв'ю, я якісь цитати читала, друковану версію бачила, тому було побачити. До речі, там дуже цікаві коментарі. Що думають люди? І що думають люди? Чекають перезавантаження влади. Тобто схвалюють в коментарях, так чи ні? Влади, я думаю, що мається на увазі... Ну, я скажу, що ми робили своє ж опитування, ти, мабуть, його бачив на CBN. Так. То більшість людей сказали, що з тривогою сприймають цю новину. Це моя емоція в тому числі. Інші, я бачила опитування іншими, виконано агенціями медіа. І мені сподобалась думка, яка теж відгукується, тому, мабуть, і сподобалася мені, про те, що я би хотіла аргументів, я би хотіла розуміти, чому здійснюються ці кроки. Залужний, який з 2014 року працює на Донеччині, мається на увазі, що коли цей був збройний конфлікт, коли він почався на Донеччині, то Залужний був призначений виконувати там певні задачі. Він добре знає і місцевість, і особливість, і я вже не кажу про те, що він має чималий досвід військовий. Тому, ну, мають бути серйозні аргументи, чого, як мені здається, ми вийшли на ідею про перезавантаження. Чим вона аргументована? Бо мене тривожить от ця ідея перезавантажуватися зараз, коли, ну, якби такі складні новини з фронту ми отримаємо. Щодо коментарів, люди хочуть перезавантаження саме владних апаратів.
це Верховна Рада, Кабмін і так далі. Тобто у нас така зараз ситуація, що ну, всі бачать, що влада, політика і Збройні Сили України, вони якось, мало сказати, що якось відсторонено. Так? Тобі так не здається? Мені здається, що коли приїжджає президент в регіон, як це було з нами на цьому тижні, да? Так. То було б непогано, якби, окрім його патронату, його знімав і фотографував, і ще хтось, мається на увазі, з регіональних медіа мав доступ до нього. Я розумію про всі питання безпеки і так далі. Ну, я давно працюю, я знаю, що таке там передова група, яка приїздить і за кілька днів до того там виясняє, хто з ким, як, де він буде з ким контактувати. Але хоча б там кількох редакторів якихось там медіа місцевих вони визначили для себе, якихось 15-20 хвилин сказали щось людям, в тому числі і про регіон. Що це не просто моніторинговий візит, так? Ти так, особливо в контексті того, що такі що зміни буде. Анонсуються. Тобто ми говоримо про зміну головнокомандуючого, який був призначений ще в 21-му році, який з 14-го року має справу на Донбасі, який має ну, там, послужний список достойний досить. Його міняють, і я не чую ні одного аргументу. Такі загальні речі. Загальні речі. Треба перезавантажені. Чого воно треба, яке воно буде, на кого ми вантажимо чи перезавантажимо, ну, хто ті будуть люди, про кого там йшли, Сирський, хтось іще, да? Хто? Наєв. Ні, Буданов. Ні. Ніби як пропонували, вони відмовилися, про це йшлося. Ну, слово, в мене це викликає такі тривожні емоції, і з того, що я бачу і в коментарях, і там чую серед знайомих, вони теж тривожаться. Ніхто не каже, не треба цього робити, або треба цього робити, ми ж не знаємо багатьох речей, але я часто чую ідею про те, що скажіть, чого це відбувається і для чого, яка кінцева мета. Це випадок, коли соціум і військові тут за одними барикадами. Тобто, коли ми знімали от хлопців, дуже багато сюжетів було, і на Донеччині ТВ, коли працював, і CBN, що кажуть, що Залужний – це совість нації. Хто каже? Військові. Це ще один із моментів. Ну, він авторитет для них, так? І тому тривожно. До місцевих новин. Є теми, є топові, які не сходять зі шпальт, з коментарів, там ще звідки завгодно. Наприклад, дорога по вулиці Героїв України. От ми сьогодні говорили про Євробачення з Андрієм і про доцільність там, типу, витрачати кошти на Євробачення чи не витрачати. Але чимало ще обговорювалось питання, витрачати на інфраструктуру чи не витрачати під час війни. Ну, вже витратили, якби тут уже нема що думати. Ось ця дорога. Важливо. Наша журналіст, після того, як ми почитали коментарі в соцмережах про те, що знову ремонтують дорогу, поїхала туди, аби її зняти і, значить, з'ясувати, які саме ремонтні роботи там відбуваються. Там стоїть кілька наметів, я не знаю, для ну, там доводиться стої, тобі там стої, бувати. Так, звичайно, я додому, коли їду, ми навіть думали, що це таке, пункт незламності, чи взагалі, що це, прямо на трасі. Макдрайв. Макдрайв, так, по Кропивницькій. Історія така, наші колезі Марії Матюнькіні, люди, які працювали там на момент приїзду нашої знімальної групи, неофіційно, бо не хотіли на камеру говорити, сказали, що є потреба відновити покриття над люками і тими елементами проїжджої частини, де проходять комунікації. От, тому що ніби як воно там зіпсувалося. Але офіційно, точніше офіційні джерела, але неофіційно кажуть, що там наразі виконують планові ремонтні роботи, ну, тобто перепрокладають комунікації, які там апріорі були закладені в проєкт, і наразі... Тобто спочатку зробили покриття, а потім вже почали порсатись. Ну, давайте, якась там, я не знаю, щось... якийсь там такий варіант виконання робіт. Ну, типу, ніби форс-мажору ніякого немає, нічого там надзвичайного не сталося, але... закінчують ніби роботу. Я хочу анонсувати нашим глядачам, що ми просимо про офіційний коментар. Дуже сподіваємося, що наступної нашої зустрічі ми вже будемо мати в студії спікера, який нам більш детально розкаже, щоб ми не гадали що на там картах Таро, так, що і там коли відбувається. Це закінчиться. Да, а головне, коли це закінчиться. Але як водійка маю сказати, що мені, ну це моя персональна очевидна історія, складніше роз'їхатись, да, коли є кільце. Мені було простіше, що коли мені чітко світлофор каже, о, тепер твоя черга. Ну, але це, очевидно, якась там моя особиста історія. А ще проблема, коли їдеш пішоходи.
як і коли йти, пішоходи, і куди. Пішоходи, вони завжди тому, проблема, коли ти їдеш, знаєш. Тому що там є білборд, і коли ти переходиш дорогу, ти прямо в нього входиш. Такий портал. Ти маєш на увазі, що для людей, які не їдуть, а йдуть? Йдуть, так. Да. Перейти дорогу дуже складно. Ну от можна вважати цю нашу розмову і це наше відео анонсом, тому що наразі журналіст працює наша, журналістка над темою. І я сподіваюся, що ми, а, сюжет будемо мати на наступну зустріч, і, б, матимемо спікера, і нарешті вже розставимо усі крапки над і, закінчимо тему з дорогою цією. Льоша, ти знаєш, мені здається, що ще однією темою, яка постійно обговорюється містянами, або часто обговорюється містянами, і, до речі, під час війни теж, є МАФи. Малі архітектурні форми. Або той період, коли їх будують, ти сам виїздив, який то був, яка то була адреса? На Тельнова, так? Тельнова, здається. Так. Спочатку там паркан з'явився, потім люди незадоволені, а потім вже... А це класична схема появи МАФа. Воно як ото еволюція в Дарвіна має свій період, знаєш, розвитку. Так само і з малими архітектурними формами. Так от, майже 20 МАФів має бути демонтовано, вважає Кропивницька міська рада. Недавно написали на цьому, це я розповідаю нашим глядачам, тому що я думаю, що Олексій в курсі. Так, звичайно, у мене от є адреси вже, 19 адрес. Треба завітати. А проспект Винниченка, Оленте Ліги, Короленка, Кільцева і так далі. Інформація була оприлюднена, і ми запросили до себе сьогодні гостя, і я навіть знаю, що він вже є в нашій студії, і я попрошу його до нас приєднатися. І будемо говорити про це сьогодні із Романом Лунголом, директором департаменту містобудування та земельних ресурсів Кропивницької міської ради, а також головним архітектором міста. І отут у мене саме в цьому аспекті. Доброго дня, пане Роман. Доброго дня. Вітаємо. Є доброго кілька дня питань до вас стосовно архітектури міста. Я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість прийти до нас. Не пам'ятаю, щоб ми з вами зустрічалися в кадрі до цього. Не зустрічалися. Тільки з нового року призначений на цю посаду, тому, можливо, до цього я був керівником земельного управління екології. Так, це дебют на телебаченні? Ну, напевно, так. Ні, неправильно, я кажу, бачиш, мишечна пам'ять. Телебачення більше ні, ми тепер працюємо в YouTube. Дебют перед камерою, скажімо так. Так. Тож, пане Романе, у вас мало часу, дякую, ще раз кажу, що ви з нами сьогодні, тож давайте до теми ближче. 19 адрес, що це за така ініціатива? Правильно Анастасія сказала, що під час війни, чому така ініціатива на часі і чи вона точкова? Розкажіть, будь ласка. Ну, стосовно позиції Кропивницької міської ради, позиції керівництва і особливо моєї позиції, це тема взагалі завжди на часі, це по-перше. Ще з середини, точніше з вересня 2022 року, у нас була створена розпорядження міського голови робоча група по інвентаризації таких тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності, як люди називають мафія, ну, в простонароді. Ми 22-й рік, 23-й рік, ну, фахівці об'їжджали посекторно все місто, селище Нове, інвентаризували, переміряли, звіряли з архівними базами і виявляли, які легалізовані МАФи, які нелегалізовані, які самочинно встановлені. І, ну, в зв'язку з тим, що і з моїм призначенням, і я вважаю, що суспільство це питання дуже нагальне стосовно впорядкування цих МАФів, приведення їх в відповідний експлуатаційний вид, і вони повинні відповідати і вимогам, в першу чергу, безпеки, естетики, архітектури нашого міста. Можу сказати, що то, що ми винесли там 19 МАФів на комісію по демонтажу, також вона у нас була і є комісія по демонтажу таких МАФів, де голосуються дані питання. І у нас виявлено те, що ми змогли інвентаризувати, це взагалі 280 МАФів на території нашої. Це минулого року ще ви зробили, так, цю інвентаризацію? Вона робилася на протязі, скажімо, півтора року, тому що це дуже такий об'ємний процес. І він займає і об'їзди, і
ну, переміряти потрібно, тому що МАФи є збільшені самовільно, є зменшені, є не відповідають місцю розташування своєму виданому паспорту прив'язки. Ми повністю цифровізували цю базу. Про це давайте детальніше, якщо можна, поговоримо. Я маю на увазі, як визначають порушника. Мені цікаво, тобто є сміливці, які просто ставлять цю там металеву зазвичай конструкцію, де собі заманеться, чи саме ці люди мають дозвіл, але вони починають з ним уже там є щось різні придумувати. Випадки. Є ті випадки, коли вони повністю самовільно встановлені, є ті випадки, коли вони по документації розташовані в одному місці, а по факту знаходяться в іншому місці. Ми це встановлювали і на місцевості, так називаємо, потім камерально, ну, в процесі роботи з документами, з архівом, потім, ну, питаючи безпосередньо там тих людей, які торгують там на місцевості, ми встановлювали цих суб'єктів. Більша частина тих суб'єктів до сих пір ми не можемо встановити. І це пов'язано з тим, що ми і намагалися спілкуватися з цими представниками, тому що якщо це повноцінно самовільний МАФ, ми навіть не знаємо, чий він. Це не давало, ну, не було такого резонансу на протязі всіх півтора року. Коли ми тільки винесли накази на, вибачте, на демонтаж, одразу пішов резонанс, люди почали цікавитись цими питаннями і в точки зору і мас-медіа. І тут бац, знайшлись власники, так? І власники познаходились. От, я ж до того, що в цих же МАФах, очевидно, да, Льош, ну, щось відбувається. Тобто вони не стоять зачинені, заколочені хрест-навхрест. Там відбувається якісь там торгівля, чи якісь надання потоку. Наскільки я знаю, от я це питання вивчав, у кого проблеми з документацією, просто вивозять речі і вони стоять пусткою. Угу. І таке питання, що от ви кажете, що були... просто вивести речі, перестати там працювати, ніж заплатити штраф? Як взагалі відбувається комунікація? Тому що люди зараз війна, виживають як можуть, да? А ви знаходите ці МАФи, як взагалі комунікуєте з людьми? Ну, ти про шанс? Чи дають шанс людям? Я про шанс, звичайно. Шанс, однозначно. Ви повинні зрозуміти. Ну, 288, на жаль, це... Ну, ті, що самовільно встановлені, експлуатуються, ви повинні зрозуміти, що це мої, там, скажімо так, нема точної у нас навіть на зараз, на протязі півтора року точної статистики, але більшість цих МАФів вже захаращені, як ви сказали, пустка. Тобто нам прийдеться витрачати кошти з, ну, з бюджету для того, щоб їх демонтувати, тому що, ну, виконується фотофіксація об'єкту на місцевості, і вони, ну, вже там роками стоять, там вже і дерева, вибачте, виросли посередині того МАФу, їх потрібно буде, тобто ми їх, ну, ніхто їх зносить не буде за кошти не бюджету. Uh-huh. Є ті МАФи, які дійсно експлуатуються, і є бажання, от вже телефонують в департамент, в приймальню, що ми хочемо їх легалізувати, хочемо оформити паспорт прив'язки, укласти договір з користування там з департаментом економіки, сплачувати ці всі кошти до бюджету. Є такі. І ми, ну, позиція однозначно не витрачати кошти з бюджету, а навпаки залучити ці кошти, і це буде абсолютно розумний підхід. Єдине, що не всі МАФи можливо взагалі, ну, легалізувати, тому що є порушення відповідних норм, державних будівельних норм, охоронних зон, інженерних комунікацій. Не всі. Ну, відповідному, в відповідній ситуації заявник не дуже реагує позитивно на цю всю ситуацію, але якщо це брати центр міста, там не дуже багато територій, де можна варіювати і розміщати ці МАФи в різних, угу, там варіантах. Коли ви говорили на початку, прозвучало ще слово «естетика», не відповідають естетичним вимогам. Отут би я хотіла, щоб ми з вами поговорили більше, тим більше, що ви архітектор. Тобто ви не просто там, ну, там менеджер або технічний виконавець чихось завдань. Ви ще людина, яка знається на архітектурі. Коротенько розкажу про свій досвід. Довелося бути в Португалії, якось це була робоча поїздка, і одне з міст, здається, це місто Порту було. В чому там штука? Центральна площа, вона малесенька, воно все там дуже таке маленьке, ну, як в Європі. І от нам гід, яка проводила екскурсію, каже, а ось це, там, типу, цим будинкам по кілька сотень років. І, значить, заморочилися португальці і місцева, там, ну, локальна, та, влада, там, органи місцевого самоврядування, зробили експертизу того, чим були фарбовані вікна, ставні оці, ворота, там, дерев'яні якісь елементи, вони дослідили, з чого то воно, і тепер вони це готують,
з тих же інгредієнтів і фарбують так же. Словом, ти потрапляєш в минуле, реально, і за відчуттями, і візуально, і як потім ця гід нам пояснила, що навіть технічно, ну, певною мірою, ти потрапляєш в минуле. Ну, це дуже круто. І я не бачила там жодного мафа. Нелегалізованого, нелегально ніякого не було. Єдине, що там були кафешки такі, вони... О, щодо кафешок. Якщо брати театральну, я коли приїхав, побачив, що місто, ну, видно, що з великою історією, да? І оці літні майданчики, до речі... Олексій Скарматорська, пане Романе. Я зрозумів. До речі, в коментарях пишуть люди, от, що не ламайте, і щодо літніх майданчиків, які от... Не хочуть, щоб прибирали. Не хочуть. Хочуть? Хочуть, так. Щоб розчистити. Заважає. І я коротенько закінчу. Вони навіть ці кафе, вони були в цих будівлях, нічого не надбудовувалось, не прибудовувалось. Просто виносили столи і ставили стільці. Ну, це дуже класно. І так, да, Олексій правий. От він, ну, я не знаю, ти це почитав чи відчув, що місто має історію? Я це побачив. Побачив. Тобто воно має історію. Пане Романе, коли наше місто буде як португальське оте Порту? Португальське Порту. Ой, дуже багато виробничих питань. Я можу сказати, що за місяць я не зможу вирішити цей весь блок питань, які накоплювались там роками з моменту отримання нашої незалежності. Є дуже багато питань стосовно реставрації пам'яток і дотримання їх в належному вигляді, в тому числі тих об'єктів, які знаходяться і в, скажімо так, в приватних руках, і які знаходяться в комунальних закладах. Вся процедура реставрації в нашій державі визначається не органами місцевого самоврядування, вона визначається Верховною Радою, Законом України про охорону пам'яток. Це дуже таке, це окремий блок питань, він не стосується, я розумію, мафів. Дуже багато можу вам розповісти, але це документально складний процес. Це, якщо ви знаєте, що таке об'єкти СС3 найвищого класу наслідків, у нас всі об'єкти будівництва поділяються на три види – СС1, СС2, СС3. Це вже йде містобудівне законодавство. Будь-яка пам'ятка, вона відноситься автоматично до найвищого класу наслідків. Тобто, чи реставрувати, вибачте, фасад нашої лікарні Гольденберга, ну, яка я сам там ходжу, я бачу той фасад, в якому стані. Те ж саме, що побудувати атомну електростанцію, по рівню документації буде однаково. Тому є, ну, відповідні моменти стосовно і виготовлення таких документацій, отримання дозвільних процедур і проведення самої технології робіт. Чесно кажучи, по термінам, коли це все буде і коли... У нас ми укладаємо охоронні договори, але, звичайно, ну, звичайно, громадянина нашого міста не турбує бюрократичні процедури, він хоче бачити візуальний результат. Це потрібно працювати, це роки і місяці. Ми працюємо над цим. Ваше улюблене, яке місце в Кропивницькому? Ви місцевий взагалі? Так, я родився, мої батьки і дідусі, бабусі звідси. Улюблене місце. Ну, я люблю гуляти по вулиці Театральній, дуже хочеться, щоб провести комплексну реконструкцію парка Ковалівського, щоб це було гарний парк. В стилі класики це було б дуже круто. Це було б дуже круто. Ну, розумієте, війна вносить свої корективи. Це все дуже, в тому числі і розроблення документації по реставрації пам'яток, які знаходяться в комунальній власності. Це все витрати з бюджету, а позиція наша яка? Перемога і всі ресурси на перемогу згодна на з цим, сьогодні. Згодна з цим, абсолютно. Ми ще про це поговоримо сьогодні, до речі. Ми про це ще поговоримо і вже говорили про дорогу. Да. Про дорогу на Героїв України. Угу. От, типу, питання зараз, пізніше, в такому обсязі чи менше? Ну, ви знаєте, я не тільки архітектор, я ще й інженер-будівельник. Я вам скажу, що є об'єкти, скажімо так, інженерно-технічної інфраструктури, критичної інфраструктури і, ну, дорога. Окей, ми її не ремонтуємо. Ми не ремонтуємо дорогу, ми не ремонтуємо інженерні комунікації. Там дуже їх багато, і це тепломережа, і електромережі, і газопостачання, водопостачання. Я працював в Кіровоградгазі, в мене є досвід начальника відділу і технічного відділу, і проєктного відділу. Я вважаю, що критичну інфраструктуру, не в залежності війна чи не війна, ми повинні утримувати. Тому що
ми стикаємось з питаннями, це і забезпечення об'єктів, забезпечення бізнесу, який реалізує там податки, і це не може бути потужної армії без потужної економіки. Завжди де економіка, потім армія. Гадайте, інфраструктура – це елемент… Ну, дорога – це інфраструктура. Ну, типу логістика. Ну, не може бути розвитку держави без логістики. Так, ну, це будь-який вам топ-менеджер, в тому числі і західного світу, скаже, вони зразу будували дороги, комунікації, лише потім іде стимулювання самого розвитку самої держави. Угу. Не буває іншого. Це не стосується мафії. Каскадні дороги робили це. Просто в Римі робили каскадні і дороги. Дороги це неймовірно і просто. Ну, однозначно, ну, так. Такого не буває. Скажіть ще таку річ. Чи продовжують виділяти землю під мафи в Кропивницькому? Тому що, на мій суб'єктивний погляд, ну, вже нема де. От я пам'ятаю, я не з Кропивницького родом, але з 15 років я мешкаю тоді ще в Кіровограді, а тепер вже в Кропивницькому. І я пам'ятаю це таке засилля цих яскравих реклам, мафів по-різному зроблених, різних розмірів. Ще, мабуть, десь ну, от на початку 2000-х, коли всі почали швиденько там щось продавати, щось пропонувати, і кожен намагався привернути до себе максимальну увагу, як міг. І це дуже не завжди було естетично. А ще коли воно різне, багато, яскраве, ну це, ну як на мене, це несмак. Ну, те, що повернуся, я ну, відповім на ваше питання, але, по-перше, не дуже ми можемо відступати від прийнятих законодавчих актів на рівні держави. Однозначно, я думаю, ну особисто я думаю, яким чином додати в порядок розміщення тимчасових споруд, правильно це називається, тимчасова споруда для ведення підприємницької діяльності, так називаємо архетипів. Ну, архетип, що таке архетип? Це коли людина підходить і кажуть, там, наприклад, центр надання адміністративних послуг, ось я хочу розмістити тимчасову споруду, там я виробник, наприклад, там випічки, я хочу тимчасову споруду. І в ТНАПі їй пропоную там три види тимчасових споруд. Mm. Так. Наскільки це буде в плані порушення прав заявників розглядатись? Є такі заявники, кажуть, а от я хочу отак. Mm-hmm. І все. Я хочу горошок. Однозначно. Ну, тобто, якщо брати кожну державу Європейського Союзу або чи, ну, будь-яку іншу державу світу, в них є свої законодавчі акти. Можливо, конкретно в Португалії є законодавчий акт, який може регулювати і казати людині, що от ти живеш тут, у нас така стилістика міста, і ми так працюємо. А на рівні громади можна таке рішення ухвалити? Ми будемо працювати над цим. Я буду його підтримувати. Я вас почув. А мені хоче, перепрошую, перебуваю, пане Романе, а тимчасова споруда – це те, що, наприклад, на колесах? Чи є це мобільні тимчасові споруди, є стаціонарні тимчасові споруди. Тепер повертаюсь до вашого попереднього питання стосовно виділення земельних ділянок. У нас започатковане в міській раді розміщення тимчасових споруд без формування земельної ділянки, відповідно земельного кодексу, це загальна процедура, коли людина набуває земельну ділянку в оренду на підставі повноцінного земельного аукціону. У нас їх майже не було, а особливо їх не було за період там, дії військового стану. А ми надаємо мафи, є такий договір на користування земельною ділянкою, це якраз те, що ви кажете, на рівні ну, нашого міста, на рівні Кропивницької територіальної громади, прийняти регуляторний акт зі всіма процедурами. Вкладається договір з департаментом економіки на користування місцем, максимальний термін до 5 років. І людина отримує це користування, ніяких юридичних обтяжень стосовно міської ради, що ми потім не можемо повернути цю земельну ділянку знову в міську раду, немає. Вони користуються, займаються підприємницькою діяльністю. Потім, коли вони вже ну, кажуть, що все, ми не хочемо працювати, вони повертають це місце знову до міської ради. Угу. Там немає реєстрації об'єкта нерухомого майна, тобто обтяжень ніяких немає. І це не на 49 років? До 5 років. Чудово. Да. Це є такий регуляторний акт про порядок розміщення тимчасових споруд. Він повністю відпрацьований, він зараз працює. Єдине, що там нема, це архетипів так називаємих. До кінця, можливо,
Кожен хоче мати свою стилістику, кожен хоче мати свій бренд, я так розумію, і це буде їх дуже стискати. Я не знаю, як це буде працювати, але ми будемо розглядати. А є прецеденти? Десь таке працює в Україні? Наскільки я знаю, нібито в Харкові. Ну, наскільки я знаю. Можна взяти за основу? В Львові не знаю. Ну, якось же ж Львів може бути красивим, при цьому комерційно успішним, правда ж? Ну, стосовно комерційності, я не знаю, я не аналізував їхню фінансову там звітність. Я маю на увазі, що туди туристи їдуть і там багато ви різних. Ви ж повинні зрозуміти, Львів є, як ви кажете, історія кожного міста. В кожного міста є своя історія, але в одного міста це вона більша, в іншого трішки менша, є роки різні. Там, якщо це Київ брати, то це взагалі тисячоліття. Ну, Кропивницький однозначно молодше місто, місто, ніж той самий Львів. Але може стати красивішим, я так думаю. Ми працюємо і будемо, і працювали, і будемо працювати. І ще щодо знімала сюжет щодо ділянки біля Козачого острова. Так. Це не про оренду, людина купила на OLX. Ух ти, а так можна? Так, була ділянка вже в перших руках, вона переходила. Так, я відійду. Так, з'явився паркан, ми знімали, пам'ятаєш, так? Так, я пам'ятаю це сюжет. Землю, і потім суди, не можна нічого будувати біля водоохоронних об'єктів. Це ви зараз мене питаєте, да, мій коментар стосовно цієї ситуації? Так, ситуації. Якщо є, що прокоментувати, будь ласка, щоб не було такого, що... 2009 рік, рішення сесії про передачу земельної ділянки у власність, цільове призначення, індивідуальне житлове будівництво. Дана земельна ділянка була передана, я з собою не брав матеріали, здається, потім за борги в попереднього власника її забрали, я не пам'ятаю, площадка Сетам, щось таке, потім її викупили, потім знову був перехід права власності на, скажімо так, крайнього власника, і там цільове призначення, дійсно, присадибка, індивідуальне житлове будівництво. Водний кодекс каже стосовно прибережно-захисних смуг в залежності від статусу об'єкта водойми, в залежності від ширини русла, в будь-якому випадку, здається, 25 метрів. 25 метрів, так, да, річка Інгул. Там прямо на березі. Прямо. Однозначно на березі, однозначно прибережки. Юридично проєктів землеустрою стосовно встановлення межі прибережно-захисної смуги у нас на сьогодні немає. Якщо його немає, воно встановлюється відповідно до водного кодексу. І тут у нас іде законодавча колізія. Передана земельна ділянка фізичній особі або набута ним під індивідуальне житлове будівництво в зоні прибережно-захисної смуги, де заборонене капітальне будівництво. Я не знаю, як це коментувати, але воно є. Я думаю, що воно вже перейшло в площину судових рішень, і там вони будуть коментуватися. Так, да, але повернути її до територіальної громади, є процедура повернення викупу для суспільно необхідних потреб. Це досить такий складний процес з розроблення містобудівної документації, яка обґрунтовує порушення прав даних осіб стосовно повернення даної земельної ділянки в комунальну або державну власність. Угу. Це дуже складний процес. Ви знаєте, воно повинно працювати в комплексі. Можу сказати, що ми зараз юридично встановлюємо межі нашого міста. Після цього ми будемо коригувати наш генеральний план, де ми це все будемо передбачати, там є процедури містобудівного моніторингу, це дуже багато роботи, дуже багато комплексної роботи. Воно повинно працювати все в комплексі, починаючи від великих таких документів, як містобудівна документація населеного пункту, закінчуючи маленькими такими, як МАФи. І тоді воно все буде працювати, як ви кажете. Як... Це дуже круто, тому що превентивна робота – це а воно все так працює. Масхев, як то воно кажуть, все так щоб працює. Люди знали, де можна, де не можна. Однозначно. До речі, часто знають, але простіше добудувати собі перед балконом ще там 10 квадратних метрів, а потім піти і якось намагатися їх легалізувати, зловживатися. Я знаю, що ми не домовлялись про це говорити, і в пакеті, так би мовити, озвучених анонсом питань немає цього, але ви так добре про все розказуєте, що я не можу не скористатись можливістю. Як водійку мене дуже цікавить, чи в архітектурі Кропивницького будуть зміни в частині збільшення кількості паркомісць, особливо в центральній його
Частині. І так. Ще питання додатково, чи є співпраця з поліцією? Тому що вони казали, що вони міській раді. Ні, та що поліція реагує, я можу підтвердити. Ні, співпраця з міськрадою. Однозначно, у нас є співпраця, у нас є комісія при управлінні житлово-комунального господарства, називається «Попорядкування дорожнього руху». Там є представники патрульної поліції, вони розглядають дані питання розміщення там в'їзних карманів, в тому числі і парковок. Але я б не проти організувати в тому числі комунальні парковки, але тільки ви бачили десь фізичне місце, щоб їх розмістити. Я, чесно кажучи, не розумію, навіть якщо є таке бажання, як їх розмістити, просто якщо вже фізично немає місця. Ну а де ви бачите? Я не бачу місць для парковки. В місті, от я дуже гарно знаю, особливо і центр міста. Я просто фізично немає вільних земельних ділянок для розміщення таких парковок. Стосовно є така ідея організувати ці парковки, скажімо так, паркомати, але є знову ж таки вимоги державних будівельних норм по розміщенню парковок. Є охоронні зони магістральних вулиць, вулиця Велика Перспективна, є магістральна. Там заборонено парковки від осі вулиці, здається, 100 метрів в одну сторону, 100 метрів в іншу сторону. Тобто, ви розумієте, щоб її легалізувати, потрібно її привести в відповідність, заїзди, виїзди, ширина паркомісця, там дуже багато вимог. Це теж дуже комплексне питання. Якщо це приватна власність, то проблем нема. Ми бачимо, на Шевченка є класна парковка, але ціни... На Шевченка парковка... Шевченка, перехрестя, Чорновола. Все прекрасно. Зрозумів, так. Я їду на машині, я плачу, їду далі. Ви знаєте, наприклад, я не був, просто читав там, як місто Лондон, як ви вже брали до прикладу, там взагалі заборонений в'їзд, платний в'їзд до центру міста. Просто я бачив на відео, коли десятки тисяч людей в дорогих костюмах їдуть на роботу і на велосипедах, тому що дуже дорогий проїзд і дуже складна транспортна інфраструктура. Тобто ми до цього йдемо, бо людей авто більше стає? Ми до цього йдемо, розуміло. Ми, знаєте, скажімо так, сподіваюся, що еволюціонуємо до цього. Ми ж не роздвинемо історичні ті самі пам'ятки. Ми не зробимо вулиці ширшими, коли вони розраховувались на один транспортний потік, а зараз зовсім інший транспортний потік. Це дуже таке питання комплексне. Комплексне, тому що на Героїв України розширили. Ми що? На Героїв України розширили. Героїв України, ви ж розумієте, що там, коли вона ще проєктувалася, там передбачалося це розширення, і є генеральний план, де це все передбачалося. Ну і це подалі від міста, там є куди. І там є куди, так. А от, наприклад, вулиця Гоголя між перехрестями Велика Перспективна, наприклад, і Чорновола. Як її розширить? Там дуже багато напаркованих автомобілів. Як фізично це зробити? Це не можна. Посил зрозумілий, треба дивитися на Олексі велосипеда. Я все дуже зрозумію. Я так не казав. Я просто навів приклад. Буду брати, як теж цікава ситуація. Чи купувати смарт автівку таку маленьку, на людини. Ми вам дуже дякуємо за розмову сьогодні. Вона вийшла навіть більш розлуга, ніж планувалося. Навіть здивована, що ми вперше зустрічаємося, але тепер, якщо і вам комфортно було, то я переконана, що не в останнє. Тому що якісь же зміни будуть відбуватися, ми їх будемо спостерігати. Ми раді бути вашим провідником між містянами і представниками міської влади. Дякую вам. Дякую. Спасибі. Дякую за час. Дякую. Льоша, дякую за розмову тобі теж. Мені з тобою теж цікаво. Мені теж все. Так. Дякую вам, хлопці. Я сподіваюся, що наступний тиждень, бо ми раз на тиждень або раз на два тижні, залежно від там певних обставин, трошки збираємося. Працюємо в рамках цієї програми. Так от я би дуже хотіла, щоб тільки позитивні моменти сталися для усіх нас протягом цього періоду, поки ми збираємо матеріал до програми. До зустрічі, показав мені оператор правильну камеру. Наступного тижня, я сподіваюся. Бережіть себе, побачимось.